Зараз будемо говорити про акустичні гітари Dreadnought до $350 від американських брендів Fender та Epiphone. Глянемо, які моделі можна вибрати, на що звернути увагу та послухаємо, як вони звучать. Це відео буде першою частиною про Dreadnought, адже окрім Fender та Epiphone, ще є Ibanez, Takamine і Yamaha, про які розкажемо окремо. А поки на зв'язку Музторг Україна, мене звати Володимир і Dreadnought до $350 Fender чи Epiphone. Dreadnought – це найпоширеніший тип акустичної гітари з неперевершеною репутацією. Універсальний інструмент, який підходить як новачкам, так і гастролюючим музикантам. Завдяки великому корпусу Dreadnought мають глибокий бас і щільну середину. Взагалі, не так давно ми випускали відео про особливості акустичної гітари та як її правильно вибрати. Дуже рекомендуємо глянути задля кращого розуміння теми. Але якщо коротко, то основна перевага акустичної гітари – це її доступність, відносна простота в опануванні та величезна кількість навчального матеріалу. Вони можуть відрізнятися за формою та деревиною. Ці два фактори прямо впливають на звук та вартість гітари. Ще, звісно, на ціну впливає наявність різних приколюх, вирізів, просунутої фурнітури і так далі. Але якщо говорити про Dreadnought до $300, то в основному вони матимуть ламіновану деку та прості елементи без пафосу. Перед тим, як оглянемо конкретні моделі, потрібно зрозуміти одну просту річ. Якщо ви тільки починаєте вчитися грати, це не означає, що потрібна найдешевша гітара. Коли ми говоримо про бюджетний інструмент, кожні 10-20 в плюс чи мінус можуть бути суттєвими. Адже коли ціна гітари нижча, це означає, що для її виробництва використовувалися менш якісні матеріали і менш сумлінно їх вибирали. І відповідно, чим вища ціна, тим краще гітара звучатиме, тим зручніше на ній буде грати і тим надійніше вона буде тримати лад. Справа у тому, що сьогодні на ринку представлено безліч моделей різних брендів і ноунеймів, а розібратися з ними – це ще та задачка. Гітари від молодих китайських компаній або інструменти, які були виготовлені на замовлення маркетплейсів, можуть сильно відрізнятися від показаних на фото чи відео, та навіть по заявленим характеристикам. А це свого роду ризик. Тут найбільш правильним буде вибір гітари від компаній, які спеціалізуються на виготовленні музичних інструментів і мають свої перевірені роками стандартизовані технології та контроль якості. Навіть якщо виробництво зосереджено у Китаї, а переважно гітари бюджетом до $300-400 виготовляються у Китаї або Індонезії, то це зовсім не прирівнює їх до решти китайців. Стандартизація та контроль якості закріпили. І тепер вже оглянемо по декілька моделей із двох класних американських брендів – Fender та Epiphone, які можна брати без вагань. Звісно, якщо вони підходять вам по параметрах. Це будуть відносно недорогі, але повноцінні інструменти, які можна брати для навчання, запису, виступів або просто милуватися ними вдома. Так от, Fender. Справжня класика американського Dreadnought CD60V3 у трьох кольорах – натуральний, Sunburst і чорний, щоб кожен міг підкреслити свій особистий стиль. Вона має добре збалансований тон і об'ємне звучання, завдяки своїй формі, верхній деці з ялини та пружинами X-Bracing. Цей інструмент буде прекрасним вибором не тільки для початківців, але й для досвідчених музикантів, які потребують другої недорогої гітари у своєму арсеналі. Це вже третє покоління неймовірно популярних вестерн-гітар, які випускаються більше 15 років. Існує дві версії з ламінованої ялини зверху CD60 та з цілісної ялини CD60S, де S – це Solid. Ще Fender випускає CD60 не тільки з ялини, а ще й повністю з червоного дерева та цілісною декою. CD60S All Mahogany. Також є більш бюджетні FA125, які відрізняються формою голови, дещо іншою фурнітуркою та задньою декою з липи. Ну а для тих, хто не хоче довго підбирати чохол до своєї гітари чи зручний медіатор, Fender пропонує готовий комплект для початківця – Fender FA115, до якого входить акустична гітара форми Dreadnought, набір медіаторів, ремінь для гітари, чохол, ключ для налаштування і струни. Ще є така історія, як Squier, під логотипом якого випускаються ще більш доступні інструменти в оригінальних формах гітар Fender. Із акустики це Squier SA150, яка має фарбовану накладку та більш дешеву механіку, що безпосередньо впливає на тон гітари. Але у цьому випадку можна ще зберегти $50-100. Далі одна з найстаріших компаній – Epiphone. Цей бренд виготовляє гітари вже понад 100 років.
Epiphone дотримується традиційного підходу при виробництві гітар, а тому випускає не так же й багато недорогих моделей, але спробувати є що. До прикладу, DR100. Стара та відома багатьом модель, як і CD60. Зараз же Epiphone оновив назву цієї найпопулярнішої акустичної гітари до Songmaker DR100. Складається вона з традиційних для такої форми матеріалів. Корпус з махагані, а верхня дека з ялини. Це дає збалансований і правильний звук, багатий натуральними низькими частотами з підкресленою верхньою серединою. Гриф, так само як і CD60, зроблений з махагані з накладочкою з палісандру. Вибираючи Songmaker DR100, можна отримати повноцінний дредноут з усіма плюсами та фірмовими обертонами, які може забезпечити така форма деки. Доступна у 3 кольорах – натуральний, чорний і Sunburst. І ще є один важливий момент. При виробництві акустики до $300 деталям приділяється не так вже й багато часу. А тому, по можливості, треба ретельно оцінити їх загальний стан. Чи не дренчать струни на кожному ладу, чи правильна між ними відстань, чи немає подряпин, нерівностей, прогинів і чи плавно ходять кілки. Для гітар з такого цінового сегменту це абсолютно нормальна ситуація. І до того ж, більшість нюансів можна пофіксити у гітарного майстра, але завжди краще знати про загальний стан інструменту перед покупкою, а не після. Добре, з цим розібралися, а тепер будемо слухати. Для демо ми взяли по представнику із кожного бренду. Записувати звук будемо через конденсаторний мікрофон AKG та аудіоінтерфейс Scarlett Focusrite. Ми не даємо оцінку звучанню, а пропонуємо вам написати, звук якої гітари сподобався найбільше. Отже, як ви вже зрозуміли, гітари Dreadnought хоч і схожі між собою, проте можуть помітно відрізнятися один від одного як за виглядом, так і за звуком. Ще нагадуємо вам подивитися загальне відео про акустику та як її обрати. А поки ставте лайки, якщо було корисно, пишіть коментарі, якщо лишились питання, та підписуйтесь на Мусторг Україна, щоб бачити більше подібних відео. Не прощаємось!